Внаслідок ранкового обстрілу Запоріжжя поранена трирічна дитина. Хлопчика доставили до однієї з дитячих лікарень Запоріжжя з мінно-вибуховою травмою, повідомив директор медзакладу Юрій Берзенко. Мінно-вибухова травма, яка виражається царапина на коліні, і все. Більше нічого нема. Стан задовільний. Хлопчик знаходиться в лікарні з мамою. Протягом дня стало відомо щодо поранення ще однієї дитини. Рятувальна операція триває. Шпиталізовано 9 пацієнтів, 3 надана медична допомога з подальшою відмовою від шпиталізації, 1 є важкий, але немає критичного стану і йому надається весь обсяг медичної допомоги. Також, на жаль, є 2 постраждалих дітей, стан дітей більш-менш задовільний, це деякі подряпини і, по суті, є ситуаційна реакція на самі вибухи. Наразі відома інформація про те, що внаслідок ворожих ударів загинуло 3 осіб. Це 1 жінка, її особу встановлено, та ще чоловік та жінка, їхні особи ми наразі встановлюємо.